Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо наш марафон від фахівців Харкова для мам світу «Від серця до серця». Приєднуйтесь, будь ласка, сьогодні у нас буде дуже гарний спікер. Зараз, одну секундочку. Ми приєднуємо нашого третього спікера. Привіт, Світланко, дуже рада тебе бачити. Привіт, привіт. Так, з нами сьогодні... Як чутно мені? Все добре, все дуже класно. З нами сьогодні Селіванова Світлана Володимирівна. Вона є інструктором плавання з грудничками, з маленькими дітками, а також інструктор міжнародного рівня з плавання не тільки з дітками, але й з мамами. А також Світлана є співзасновницею сімейного клубу «Мрія». Світочка, тобі слово. Всіх вітаю, доброго дня, гарного дня, світлого та мирного. Ну, сісло про мене вже сказали, так, я дійсно Селіванова Світлана, мама трьох діточок, сама я кандидат в майстри спорту з плавання і дуже-дуже люблю воду, люблю діточок і ту справу, якою я займаюся. І сьогодні любі матусі, татусі, бабусі та всі, хто до нас приєднався, я хочу вас трохи познайомити, що ж таке взагалі плавання, малеча і як це відбувається насправді в реальному житті, а не тільки в книжках або з якихось інших джерел. Тобто ми всі знаємо з вами, що своєчасно дитинка зароджується перш за все в коханні, в любві, і перше це все відбувається у воді. Її перші дні також у воді. Її перші всі звуки, які чує дитина, а особливо це його серце, також відбувається через воду. Тобто все, що пов'язано з водою, це самі позитивні, найкращі, щирі емоції дитина вже переживає в утробі матері. І коли дитина народжується, вона потрапляє в наш світ. Проходить гравітація, і батьки, насолоджуючись свідомим батьківством, хочуть дати найкраще для дитини. І перш за все стосується це пов'язано з водою. Як же відбувається? Чи купати, чи плавати? А чим це відрізняється? Хочу з вами сьогодні це питання обговорити. Тобто, поперш за все, купання та плавання – це різні види навантаження на організм дитини. Купання, перш за все, це гігієнічна процедура, і її починають ще з пологового будинку. Тобто, м'яке занурення у водичку, поливання теплої водичку бажано проводити ще в пологовому будинку. На жаль, на сьогодні не всі це підтримують і не все це роблять. Посилаючись переважно на те, що на це немає, не витрачає часу, немає або немає фахівців, які мали доступ до матері з дитинкою. А матусі, на жаль, не всі досвідчені, йдуть до пологу, особливо якщо це перша дитинка, маму до цього не готують. Але в нас є чудова нагода це вже робити вдома після виписки з пологового. І так, купання. Тепла водичка, полили, помили, враховуючи рекомендації лікарів, можна додавати або якісь спеціальні трави, відвари, або миючі засоби. А ось що ж таке плавання? А плавання – це вже фізичне навантаження. Коли ми до нього приступаємо? Якщо ми з вами кажемо про купання, ми сказали це з перших днів. Плавання відбувається за деяких умов. Тобто це окремо температурний режим, це вже йде навантаження, це вже йдуть спеціальні вправи, і також це вже має відбуватися на окремому терміні після народження. Тобто перший з таких вагомих факторів і чинників, які нам дозволяють статися до занять, це коли прищіпка, яка є на поповинці у дитинки, да, от якщо народилася малеча, будь ми знаємо, є така спеціальна защіпка, як тільки вона відпала,
мало, тобто ми можемо приступати вже з вами до занять з фізичним навантаженням. Які ж для цього є, скажімо так, підготовчі етапи? Ну, перш за все, батьки це можуть робити самі або запросити фахівця. Де його знайти, як його знайти? По об'явах на стовбах, чи в газетах, чи в журналах? Ну, переважно це ні. Частіше за все це рекомендації друзів, сайти або вже по розвиваючих клубах або медичних закладах. Так, це людина, яка має досвід, а також знання з цього приводу. Переважно це інструктори, це можуть бути медичні працівники. Що, які ж у нас є такі вагомі фактори при обранні інструктора? Ну, звісно, перш за все ми довіряємо, якщо це вже ця людина була у когось з наших знайомих, або ми особисто знаємо цю людину. А якщо ми не маємо таких знайомих, які до цього займалися з дитинками, на що треба звертати увагу? Ну, перш на все, скоріш, і на кваліфікацію, і на досвід. Але я хочу сказати з цього приводу, інколи, знаєте, забагато і 20-30 дипломів не врятують, якщо людина не любить дитину. Тобто ще повинна бути і любов. Це повинна бути, так, в душі у людини це бажання саме займатися з дітками і допомагати їм. Так, на що треба звернути також увагу? Коли до вас ця людина прийшла, перший її охайність, зовнішній вигляд. Не соромтесь, любі батьки, вимагати, якщо людина до вас зайшла, вона не вимила руки або не перевзулася, не змінила одяг. Це обов'язкові вимоги до інструктора. Тобто безпека вашої дитини, небезпечне таке поводження, це перш за все. Бо, як я люблю казати, дитина це не та... Це не іграшка і не особа, якою треба експериментувати. Все повинно бути чітко, розуміло. Якщо у вас виникають питання, для чого кожна вправа або щось, не соромтесь, взагалі весь час запитуйтесь. Бо бажання інструктора, і перш за все, я так вважаю, що і наш клуб діє з такою місією, що ми несемо добро людям. І повинно це враховуватися і при роботі з дитинкою. Тобто, батькам бажано заздалегідь приготувати ванну, в якій буде це відбуватися. Що ми радимо? Тобто обмити бажано не хімічними розкладами. Я тобі задам питання стосовно того, про що ми тільки що розмовляли. Я так зрозуміла, щоб і наші слухачі теж зрозуміли наші мами. Тобто, якщо к нам приходить незнайомий інструктор, ну так ми начиталися відгуків, нам порекомендували, прийшов інструктор. Але наскільки я розумію, що краще всі питання вирішувати, поки ще інструктор тільки приходить фаза знайомства. Тобто не так, щоб для того, щоб пройшло все гладко, мама повинна бути спокійною. І тому всі питання, які стосовно того, як буде проходити занурення, сам процес купання, я так розумію, що це все можна обговорити до того моменту, поки дитинка ще не дійшла до водички. Тому що якщо мама буде турбуватися, то дитинка теж почне трішки нервувати та інше. Тобто спочатку все обсудили так, що обов'язково кардинального нічого не буде, все спокійно, все, мама заспокоїлася, дитинку віддала інструктору, і ми приступаємо, правильно? Так, взагалі-то бажано ще це обсудити до приходу інструктора, бо зараз багато зв'язків, так, у нас є комунікації, і обов'язково перед тим, як приступити до заняття у воді. Що ми радимо? Перш за все, це підготувати дитинку і підготувати батьків, а також старше покоління, якщо будуть бабусі, дідусі, які будуть за всім спостерігати. Це спокійне відношення до того, що буде відбуватися. Спокійна матуся, спокійне дитя. І те, що бажання, що ми хочемо зробити дуже добру справу. Ми не готуємо олімпійських чемпіонів. З першого разу ніхто дитину занурювати під воду не буде. Бо це невірно. М'яке занурення до водички в звичайному
положенні. Як же це відбувається? Температурний режим ми обираємо для дитини той, який рекомендований нас з перших днів життя, тобто це 36,6 градусів водичка. Можна зробити перші рази 37, але поступово, якщо ми намагаємось в майбутньому, маємо вже бажання йти до басейну, поступово будемо знижувати температурний режим води та повітря. Ніяких особливих умов нагрівати кімнату окремо або іншу кімнату не потрібно. Тобто у нас повітря має бути однаково у всіх кімнатах, враховуючи і ванну також. Дитинку ми беремо з вами, попередньо розігріючи тільце легким масажем по віку, який допустимий для дитини, та гімнастикою. Після цього ми беремо дитинку в звичайне положення. Дитина звикла в утробі матері бути зігнутою, так, і спинкою відчувати захист. Тобто ми в позитиві беремо дитину до ручок і, починаючи з ніжок, опускаємо дитину до води. Дуже повільно вага переноситься на наші руки, утримуючи. Ми розуміємо, що голівеньку дитинка з перших днів ще не тримає, тому дозволяється контроль і бажаний контроль дитинки своєю рукою. Так, я тільки і вертикальне положення, більш нахил на живіт. Не бажано вкладати дитину ось таким чином. Це не є добре, бо дитина може отримати набутий страх до води. Тобто все це. І поступово, повертаючись до води, ми залишаємося більш горизонтальне положення тіла. Тобто контакт, очі, рот і ніс, у нас постійний контакт і спостерігання за дитиною. Є звичайні основні положення, тобто це утримання по боках дитину, під живіт або контролюючи голову та спинку з переходом на спинку. Для того, щоб самі перші заняття, вони більш адаптивні, тому м'яке проводження вперед-назад, проводки. Але ми постійно мусимо контролювати обличчя дитини, щоб вона не нахлювалася водички. Батькам ми радимо бути спокійними, бо якщо батьки будуть нервуватися, дитина це відчуває на психологічному рівні. І треба зрозуміти, що адаптивний період плавання в ванні у дитини буде займати від 1 до 8 занять. Тобто немає такого, щоб всі діти йшли однаково по стандартах. Кожна дитина, вона народжується особистістю, і ми це враховуємо. Тобто одна дитина через 2-3 заняття вже буде жваво перебирати ніжками, а друга ще буде повільно лежати і дуже спостерігати за вашими також рухами. І якщо батьки вам будуть питатися, батьки деякі кажуть, а я хочу як на відео, щоб дитина одразу пірнала. Ну, бажання – це одне, а реалії – це трохи інше. Тому, шановні наші батьки, хочу вас попередити, з першого заняття не треба занурювати дитину під воду. І це від віку також, від віку, правильно? Тобто може в один місяць сказати, я хочу, щоб дитинка плавала там, а на відео бачить, що там 3-4 місяці, і дитинка вже там займається, ну, декілька місяців точно займається, правильно? Ну так, так, дійсно, це в басейні так відбувається, особливо, коли дитині там вже 6-8 місяців, а чому вони пірнають, а ми прийшли, сьогодні не пірнаємо. Тому що у вас різні рівні підготовки, попередній етап і той етап, на якому знаходиться дитинка. Другий момент, який хочу сказати з цього приводу, це те, що коли питання, чи вона, коли вона попливе, що вкладається в цей термін, або в це питання взагалі, який сенс. Тобто полягає наш смисл в тому, що пливе. Самостійно стилями дитина не попливе навіть і в рік, і в два. Але триматись на воді, чи під водичкою, чи на поверхні води, обличчям вниз, чи обличчям вверх, це вже різні періоди перебування дитинки у воді, і це вже навики, які дитина буде набувати
поступово. Тобто наш клуб, ми всі за те, щоб все це відбувалося більш-менш м'яким способом. Тобто без агресивного занурювання, без агресивних якихось дій, бо є такі методики, де дитину занурюють і намагають її вивести в положення на спині. Дитина це перебуває в стресі, плаче через плач. Ми не сторонники цього методу, одразу скажу. Тобто ми за що? На що ми налаштовані? На те, щоб дитина вірно, вільно спілкувалася з водичкою, перебувала в комфорті з батьками та сама з собою в звичайному такому становищі, як на поверхні, так скажемо, да, на суші, так і в воді. І відчувала себе небезпечно. І батьки були також в такому стані. Що ми хочемо? Ми хочемо навчити батьків базовим основам поводження дитини у воді. Бо інструктор не кожен день буде до вас приходити, і не кожен день, і інструктор може не жити поруч з вами в одному приміщенні також. І якщо ви навіть вимушені будете переїхати кудись, змінити місце проживання, перебування, або тимчасово виїхати на відпочинок, щоб батьки могли самостійно впоратися з дитиною і не нашкодити цим. Тобто, плавання нам дозволить зменшити навантаження взагалі на організм після пологів і зменшити, якщо у дитини є гіпертонус, більш, скажімо так, м'яко подіє на організм. Так, тобто, якщо масаж – це вже зовнішнє, так, коли ми на суші пробуваємо, то у воді ще ми додаємо водний масаж, рухаючи дитину рухами повільними об воду, вода робить свою гарну справу. Самостійність до занять батьків також, ми, скажімо так, це дуже полюбляємо, бо гарно, якщо ми, інструктори, поставимо батькам вірно руки. Десь тиждень тому я не була в басейні, прислала відео матуся, вони виїхали з дитинкою у вихідні відпочити, і вона присилає, подивіться, як гарно ми пірнаємо з дитиною, ми робимо так, як робите ви. І вона надсилає мені відео. Чудово, дитинку пірнають через щічку, вистрибують до води, із води і починають трясти дитину. Кажу, скажіть, будь ласка, ми з вами провели 2 місяці, ви спостерігали, ми так коли-небудь робили, вона каже, ні. Але коли я це зробила сама, мені стало страшно, і я його витягнула. Я кажу, ось давайте ці страхи ми прибираємо, залишаємо на березі і працюємо. І ви знаєте, батьки, які свідомо йдуть на це, вони дуже швидко вчаться. І це дуже позитивний такий момент. Головне – це слухати і прислухатися до інструктора, тому що він поганого не порадить. Так, ну і ще прислухатися до своїх бажань, до свого серця, до своєї душі і спокійним голосом все це робити. Що б хотілося ще на що звернути увагу, то на поради старшого покоління. Бо з цими порадами ми стикаємося майже щодня і щороку. Які це поради? Ми ввічливо вислуховуємо любі, шановні батьки, бабусів, дідусів. Але є деякі такі поради, як я люблю це казати ще вагітним нашим мамам, це стосовно вушок малючків. І це таке дуже питання, куди їх вдівати при перших плаваннях у ванні, а також в басейні. І ось тут у нас виникає таке питання. Якщо дитинка знаходиться в горизонтальному положенні, то як вірно вушко? Щоб водичка знаходилась нижче, посередині, або покривала повністю. А, це питання до мене? Ну, це взагалі-то питання ми ставимо до старшого покоління, які нас просять вушка в воду не мочити. Тобто ви плаваєте, пірнаєте, але вушка не треба мочити. Кажу, це добре, але коли дитина буде пірнати вже через декілька занять, то так чи інакше, або ми поливаємо водичкою, вушка потрапить, водичка. То що з нею робити?
закрити вушка бірушами – це не вихід, бо дитина не буде нас відчувати. І ось тут ми вже виходимо з цього питання, жартуючи зі старшим поколінням. Ми їх запитуємо, скажіть, будь ласка, коли дитинка народжується, переважно всі дорослі люди знають, як це відбувається, то потім приходить хірург і пришиває вашим діточкам ось такенькі вушка. Або натягують якоюсь гумовою такою шнурочком, натягують вушка. Переважно ні, вушка розвивається разом з дитинкою в утробі матері. Тобто вони звикли до води. То навіщо ми їх будемо щось вигадувати і залишати їх над поверхнею, коли ми можемо так само залишити їх у водичці? Тому, шановні батьки, не бійтеся, нічого страшного в тому, що дитинка буде з вушками зануреними у водичці, не прийде. Все буде добре. А так, як саме краще окунати? Тобто ти показала три положення. Як саме краще для дитини? Краще, коли вушка знаходяться повністю під водичкою. Щоб не було, да, туди-сюди водички. Так, це водичка не повинна туди-сюди ходити. Ні, в деяких проводках у нас є так, що вушка знаходяться над водою. Але переважно, коли ми вже плаваємо, то ми цього не соромимося, не боїмося і сміливо під вушка йдуть у нас під водичку. Ще одна з порад наших чарівного старшого покоління – це треба загорнути малечу у пелюшечки. Так, так. Перед тим, як не було, не проявився рефлекс мороку, коли дитинка розкидає. Так, але також ми тоді пропонуємо, шановне наше панство, шановні наші бабусі, дідусі, давайте ми зробимо таким чином. Перед тим, як дитина піде плавати чи купатися в цих пелюшечках, ми вам даємо простирадло або простиночку, ви обгортаєте себе, одягаєте купальничок, обгортаєте себе цією тканинкою і зануритись, спробуйте у ванну. Чи приємно вашому тілу буде? Чи не дуже? Бо ми всі знаємо, коли ми потрапляємо навіть під дощ, ми приходимо додому і всі знімаємо з себе мокрий одяг. Та й дитині не дуже приємно, коли все це вологе, але є, да, волока прижимається. Але є такі методики, коли нам потрібно дитину зігріти у водичці. І ось там обгортання присутнє. Звідки взагалі-то це пішло все? Тобто, згадайте, зараз у нас вже сучасні є ванночки, в яких малюків купають, або великі ванні, в яких вже малеча плаває. Тобто, вони мають рівненьке покриття. Але в давину це були переважно дерев'яні корита або металеві такі ванни. І вони могли травмувати тіло дитини, тому все це пішло відтуди. Підкладали тряпочки. Це, тобто це вже мало місце в свій час. Зараз цього вже нам не потрібно. Дякую. А розкажи, будь ласка, про такий дуже поганий, як фізичний терапевт, взагалі проти того, щоб взагалі він був у продажі, як круг на шийку. Ну, скажімо так, круг для шиї – це такий засіб, це який можна, як я кажу, інколи давати Нобелівську премію, тому хто його вигадав, це дуже гарна річ для спини батьків. Дитинку в круг затиснув, поклав і сам стоїш і спостерігаєш, як же там ще відбувається. Що відбувається з дитиною і чому я проти цих кругів. Дитина фіксує шию, шийна воротникова зона, вона фіксується у цьому кругу. Переважно ванни в нас не дуже глибокі, і вже з народження дитина по своєму росту може торкнутися ніжками одного. Проходить що в нас, якщо стискається? Компресія по позвоночному хребту. Хребет в нас має... Потім ми не бачимо, як відбувається скрутка. Дитина може вращатися в різні боки, ми розуміємо це, а шия зафіксована. Тобто, представили, що це коло на шиї. Да? Що відбувається? Порушення по всьому майже хребту. Або тут дитина зафіксувалась ніжками догори вниз, і ми цього не бачимо. Проходять листові травми, скрутки хребта, і це потім дуже небезпечно для організму дитини і взагалі для здоров'я. Тому я противник цих кругів. Але скажу так, що для дорослих їх можна на глибокій воді
використовувати як самовиправлення хребта. Але якщо під вами немає дна, ви знаходитесь, наприклад, або в глибокій частині басейну, або ви знаходитесь десь на морі, і якщо вірно його зафіксувати по кістках нашого черепа, і так, щоб підтягнути тільки шелепу нижню і повністю хребет з верхнього до нижнього, і ви будете просто висіти, і під вагою тіла у воді буде випрямлятися ваш хребет, для дорослої людини це буде добре, але не для малючків. А в мене питання, всі розуміють, особливо на морі, звичайно, де солона водичка, всі розуміють, що водичка виштовхує. В мене, я не розумію, як може дитина, людина з зафіксованим кругом на шиї, ще і сила тяжіння в воді не так діє. Звідки буде фактор витяжіння в хребта, якщо у нас немає на кінцівках утяжелителі? Як буде працювати витяжіння, якщо вода виштовхує? Мені кажуть, у дорослої людини так буде. У дітей не буде, у дорослої людини буде, але тут кажу, тут дуже правильно треба зафіксувати, ні в коєму разі не на шию. Тобто суто по черепній коробці і шалепі. Шию не можна трогати. Якщо на шию, то все це буде недобре. Тому мене краще, ще... якщо це медичний працівник буде робити, так, і під наглядом медичного працівника, і тільки переважно в реабілітаційних факторах, або якщо це вагітні, яким потрібно робити, але це має бути тільки суто під наглядом інструктора. Тобто я би сказала, що це такий гаджет, який лише повинен використовувати професіонал або інструктор в басейні, і все лише під наглядом, так? І ще тільки один... під наглядом? Так, і ще мені от хотілося би сказати, що я взагалі я проти цього використання кругу, це моя думка, і мені буде цікава твоя думка на мій такий момент спостереження. Коли дитинка купається в домашній ванні в цьому крузі, мені хочеться одягти цей круг на шию батькам, так сказати, ану, опустіться у воду, і я вас так пік об стінку, і ви відчуєте поштовх, який піде в шию, від того, що ви якийсь бортик попадете. Тобто ванна настільки маленька, що використання там кругу, взагалі це протипоказано. Так, бо ми навіть попередньо радимо батькам після 3 місяців, навіть зараз і вже в 2 місяці переходити до басейну, щоб не травмувати дитину про цих всіх боках. Бо в нас же ванна не має такого розміру, як море або океан, навіть річка чи озеро. То ванна, вона дуже обмежена всіми цими кордонами. Тому краще вже переходити до басейну. Так, ще стосовно кругів, але це ми стосовно тільки круга на шию, ще хочу сказати круг, який одягається на поясниці. Ми дуже багато можемо бавитись, це гарна іграшка на відкритому водоймі, але тільки можна використовувати суто під наглядом дорослого, коли ви тримаєте дитину за руку і дитина знаходиться зовні цього кругу. Бо, на жаль, є такі приклади негативні, коли дитина, вага тіла ще розподілена невірно, дитина нахиляється у воду буль, а вже фізіологічно витягнути голову і за рахунок кругів ніжок назад вона самостійно не може. І відбуваються негарні наслідки. Так. А скажи, будь ласка, сам процес купання, от перше занурення та десь в 1 місяць купання в ванні, скільки часу він триває, які основні моменти, ми ж не лише проводимо дитинку, можемо якісь рухи можемо використовувати в водичці, скільки часу, як відслідковувати по дитинці, коли вона вже чи втомилася, чи вона ще хоче продовжувати, як нам це відкоментувати? Ну, скажімо так, я розкажу суто так, як я це відчуваю і як я роблю, бо це мені до вподоби. По-перше, я не можу сказати одночасно, коли такий
питання, на якому занятті, на першому, другому чи через третє купання дитину буде занурюватися під водичку. Одна дитина може бути вже це і на третьому занятті, а для деяких дітей це знадобиться і 5, і 7, і 8. Перш за все, знайомство з водичкою і відчуття того, чи затримує дитинка подих, відбувається, я сторонник такого, щоб м'яко через щічку дитинка торкнулася водички щічкою, і ми, спостерігаючи за носиком, дивимося, чи робить вона затримку вдих і видих. Тобто є вдих, ми подивилися, видих. Коли рука моя лежить на грудній клітині, так, і йде провідка, я можу полити трохи водичкою зверху, так, щоб вода потрапила на ніс, щічки, але зверху, не плескаючи знизу вверх водичкою. Також відчуваємо, якщо дитина затримала подих, і від цього вона не набуває негативних таких наслідків, як вона не плаче, вона не нервує, не струскується, то тоді поступово можемо через щічку, плавно повертаючись на живіт, зануритися. Але це відбувається переважно на 1-2 секунди. Це дуже короткотривалий такий час. І збільшуватися це буде поступово стосовно у кожній дитині свій темп. Одна дитина буде і місяці 2 на 2 секунди затримувати дихання, а друга через місяць вже буде затримувати на 3-4 секунди подих. Тобто я за м'яке занурювання. Потім ці краплинки збільшуються до більшого обсягу, і потім вже ми занурюємося обличчям вниз. Є таке стосовно, є така думка, що дитина свідомо вже в місяць-два пернає, тобто лежить на водичці і опускає. Я більш сторонник того, що дитини м'язи шиї ще не дуже народить, і шийка встає, і дитина просто хлюпає носиком у водичку. Тобто свідомості того, що вона побачила іграшку, чи хоче пирнути, ну, я не сторонник того, що це відбувається свідомо. Все ж таки, я більш за те, що це рефлекторно відбувається. Пирнув і підтягнув шийку. Але не доводимо до того, щоб дитина нервувала чи плакала. А як мамі зрозуміти, що навіть якщо дитинка опустила голівку, що вона готова, що можна пронести? Чи це, ну, як-то інтуїтивно побачити, що дитинка опустила голівку і мама може провести її під водичкою? І ще друге питання. Наскільки вважається, всі вважають, що занурення – це коли водичка покрила голівку. А що по-твоєму, що таке занурення? Ну, по-моєму, занурення, це занурення може бути і на метр глибини, у дайвінгістів навіть і збільшується глибина. Для мене, я враховую, що занурення, якщо дитина опустила вже обличчя повністю водих і затримала подих, то вже це перші етапи занурення. Бо якщо ми візьмемо період, коли вже ріжуться зубки у дитини, то ми не можемо занурювати навіть за велике, щоб вода покривала голівеньку. Бо іде тиск ізнутрі, так, від шелепи, і ще чим нижче, у нас вже є тиск і під водою. Тобто всі ці моменти треба враховувати, бо одній дитині вже ріжуться зубки в 4 місяці, а в іншій тільки в 7 починає. І тому одна дитина може тільки опустити обличчя в водичку, зануритись там м'якеньке і підняти, а друга дитина в цей же період може опустити повністю голівоньку під воду, 1-2 секунди пробути під водою, і ми допомагаємо піднятись, бо фізіологічне тіло дитини, вона ще не може витягнути голівоньку для того, щоб зробити вдих. Тобто на перших етапах повністю це відповідальність лежить на дорослому. І цей контроль, і ця допомога. Дитина, ну, тому вони в нас є, да, діти багато часу є неповнолітніми навіть, і все. І перші роки, всі перші кроки батьки, дорослі знаходяться поруч з дитиною і допомагають це робити. Да, коли дитина підросте, вона вже зможе фізіологічно витягнути ніс із води і зробити вдих. Але це вже будуть навички, до яких треба подолати немаленький шлях. Так. Який час повинно тривати заняття плавання дитинки першого місяця? Давай так будемо. І будуть пізніше, ну, в який вік ти радиш починати занурення? Перші заняття, я все ж таки повторюсь, раджу починати з того періоду, як
повинна прищіпка відклала. Але перші заняття у воді вони можуть займати від 7 до 15 хвилин перебування у воді. Наша задача така, щоб дитині дати підтримати здоров'я, зміцнити імунітет через водичку, а не нашкодити. Тобто, коли навіть в басейні тривалість заняття дітей до року йде півгодини, або особисто дітки, які мають особливі вади в розвитку здоров'я, і батьки кажуть, 30 хвилин це замало. Але вибачте, ви сплачуєте не за час, а за якість того, що набуває дитина. Тому навіть в міжнародних стандартах є таке правило. Адаптивний період у дітей першого року життя, він йде від 15 до 20 хвилин. Якщо це заняття в групі, в нас також йдуть вони 30 хвилин, переважно за рахунок чого? Бо там є соціалізація, комунікація, батьки знаходяться з діточками без гаджетів у воді, вони рухаються. Але ще 10 хвилин, оці до 30 хвилин, переважно це йде ось на ці комунікації і загальне спілкування, щоб батьки встигли пообнімати дитину, дати їй тактильне свої відчуття, не тільки спокійним голосом щось шепотіти на вушка, або співати, або віршики розказувати, а ще тактильно насолодитися один одним. Тому важливо, що отримує дитина в позитиві і якісному занятті, ніж пробувати багато часу, щоб пройшло внутрішнє переохолодження. Температурний режим також важливо витримувати для дітей не тільки першого року життя, першого місяця та першого року, а й загалом враховувати це і в подальших тренуваннях дитини. Дитинка нам про це свідчить. Вона починає зжиматися, чи починає хлюпати, там плаксати. Як нам зрозуміти, що ось треба вже зараз закінчувати, тому що дитинка вже нахвалася? Ну, перш за все, то, що ми проговорювали, це контакт візуальний. Да? Дитині може не подобатись, може потрясатися підборіддя, може змінюватись колір ось цього трикутничка. Да? Нос, губка, цей трикутничок, він може змінювати колір. Дитина може почати трохи вирдувати. Ми в такому разі пропонуємо, що або не виконуйте вправу заспокійте дитину, повертаючи до себе притиснути. Якщо ви бачите, що дитина вже трошки нервує або починається такий тремор, то краще припинити заняття, можна вийти в душ, погрітися, підгодувати дитину. Сьогодні вона займалась 15 хвилин, а наступний раз 30, а потім може виникнути така ситуація, що знов буде всього 15 хвилин. І це не показник того, що ні, дитині подобається плавати чи не подобається. Вона нам сигнали дає. Чи вона хоче вже в туалет, чи вона зголодніла, чи вона просто втомилася. Буває, дитина – це така ж людина, якою ми втомлюємося, дитина теж може втомитися. Сьогодні ви її порухали 10 разів ручкою, вперед прорухали, і коли ви її почали збільшувати навантаження 15 разів, м'язи це відчувають, і дитина вам дає зворотній зв'язок своїм тілом. Вибач, сьогодні не хочу. То зробіть 12 сьогодні, а на наступний раз зробите 15. Не треба перевантажувати. Бо м'язи також можуть потім давати про себе знати. Так, і крепатура, і все інше теж може бути. Ну, а як? А скажи, будь ласка, ти кажеш, що в воді ми робимо рухи. Ну, наскільки я розумію, що не всі матусі та татусі розуміють, як саме рухати кінцівками у водичці. Тобто я так вважаю, що краще, щоб кожні батьки спочатку подивилися, як це робити. Чи це можна онлайн, мабуть, зробити? Чи як можна бути? Переважно на сьогодні, дякуючи навіть, скажімо так, ще своїм часом карантину, який в нас відбувався, нашого клубу Family Club «Мрія» є на YouTube-каналі, є деякі відео, де це пояснення. Можна вийти онлайн, зв'язок з інструкторами, можна підписатися на нашу сторінку, задати питання, на особисті сторінки інструкторів підписатися, задати питання, і ми або через Instagram, або через Viber, через відеозв'язок Zoom, тобто зараз багато яких є моментів, ми консультуємо батьків, і навіть, якщо це інші країни, вже маємо такий досвід, ми
супроводжуємо. Тобто ми постійно, або маючи в руках іншу дитинку такого ж віку, або ляльку, ми показуємо всі ці рухи. Бо, скажімо так, колись дуже гарно вважалося, що можна дитину, ну, і бажано тримати за голівеньку, перегибати хребет. Потім відійшли, змінюються якісь підходи, більш досвіду набуваємо. І одній дитині буде гарно, якщо ми покладемо ручку під живіт в такому положенні, а інші не подобається і треба повернути. Тобто ми підлаштовуємося вже під дитину і її потреби у воді. Тобто це можливо. Всі консультації і онлайн, і офлайн надаються. На сьогоднішній день це і у нас Івано-Франківськ і Харків, це офлайн, якщо потрібно, ми радимо батькам в тому місці або в тій навіть країні, де є інструктори з Харкова, ми радимо інструктора в тій чи іншій країні. Якщо немає такої змоги, то вже консультуємо онлайн, звісно. Тому що я розумію, що створити такий супротив проти водички можна дуже, дуже різко. І це якийсь невірний рух, і дитинка злякається на дуже багато часу. Тобто потім це все так прибирати буде на якомога складніше. Не тільки рухи, а навіть температурний режим. Якщо ви зануріте дитину в теплу водичку, ми самі по собі знаємо, да? Ми полежали в теплій ванні, у нас пішли зірочки перед очами, але ми це можемо свідомо відслідкувати, вийшов почервоніння тіла, вийшли, фух, якось втомилася від води. А дитина, вона нам відобразить це через плач. Ну, то негативний такий досвід, його не потрібно набувати. Тобто, ще хотілося б порадити мати деякі іграшки, тобто то аквапазли і ось таку ще іграшку люблю, щоб показувати батькам. Це звичайний м'ячик-їжачок, він може бути на суші, а також у воді, коли ви втомилися, ваша спинка працювати, і дитинці зробити легенький такий масаж у воді, поєднуючи тактильність та водичку. Це дуже така іграшка. Я можу заходити читати, знаходиться у водичці, тому що якщо мама на суші і у ванні вдома, то вона, її спинка від масажу ще більше буде втомлюватися. Потребує, але для цього ще є такі види плавання в домашній ванні, як дорослий та дитина разом у воді перебуває. А для цього ще потрібно, щоб була друга доросла людина, хто в воді, бо тато, бо мама, а хтось ззовні, бо всі такі засоби, щоб було небезпечно, тобто дитину передати, прийняти, все це потрібно, щоб було тоді двоє дорослих обов'язково. Так, це дуже, так, безпека понад усе, так, це дуже корисна порада і нехтувати її ніяк не можна, це дуже згодна. Важливо. А розкажи, будь ласка, всі ж, ну, багато кажуть, що у воді є хлор. Як ти до цього відносишся? Як шкіра реагує у дитинки на хлор? Ви ще, коли моя дитина перша була маленька, всі казали, що треба відкривати двері в ванну, щоб хлор виходив і та, ну, таке все інше. І стосовно обробки самої ванни, ще отакі от питання, бо у нас 10 хвилин залишилося. Дякую за питання. Дивіться, стосовно обробки ванни, я переважно за більш природні засоби, або це повинні бути екологічні якісь засоби, які мають щонайменше або не мають ПАВ, або допустиму норму поверхньоактивних речовин, так, щоб обробити, але після цього обов'язково декілька разів змити ванну, щоб вона була чиста. Переважна вода, яка використовується для плавання малюків у ванні, це береться вода, яка йде в нас з системи нагрівання, звичайно, з крану. Раніше було таке, що треба закип'ятити воду, але переважно кип'ятили воду, гарячу наливали і розбавляли її холодною з крану. То який сенс тоді в кип'ячині? Якщо ви кип'ятите, то повинні розбавляти кип'ячиною охолодженою водою, але це якщо потрібно в перші там дні. Далі ми використовуємо звичайну воду з крану, гарячу, і вона вже більш-менш у кожній родині, де проживають, вона вже йде, яка має засоби очистки. Але хлор – це така речовина, яка навіть проникає через плаценту до матері, до плоду. Тому навіть вагітним ми радимо щільно підбирати басейн, в якому можна плавати, і температуру також по воді. Додаткових засобів у воду, якщо не потребує шкіра малюка, я не раджу додавати, бо це також
є небезпечним в якому сенсі? Буває таке, що кажуть, змастити шкіру малюка чимось, але якщо ми змастимо маслом чи кремом, малюк стає слизьким. І це може привести до того, що малюк вискользне з рук у батьків або інструктора. Тому я не дуже це полюбляю, навіть коли батьки просять, можемо ми намастити, питаюся, чи є в цьому сенс і чи є на це поради лікаря, для чого це? Тобто, насамперед, чим щось зробити, ми ставимо питання, навіщо і яка користь від цього буде. То ж саме додавати трав чи солей до води. Кожна трава, вона може бути алергентом. Вона, і ми не знаємо, як дитина на це відреагує. Якщо ви хочете додати травичку якусь, то спробуйте спочатку, як да, алергопроби. Заваріть водичку, намочіть тряпочку або якусь тканинку, прикладіть до тіла малючка, чи не нашкодить це здоров'ю та шкірі, і після цього тільки використовувати. Зрозуміла. Ну, про масло я, про олію я вперше чую таке, звичайно. Я ні, є спеціальні засоби, якими мастять дітей. Тобто така виходить, вирісовується картина, що навіть масаж по маслу чи по присипці краще робити вже не состиковувати з плаванням. З водними процедурами це різні повинні бути так, часові відмінності. Так, дуже класно, дякую тобі. Ну, взагалі питання в мене вже закінчилися. Я б ще маленький момент, ну, стосовно навіть недоношених діток, стосовно оченят. Розкажи, будь ласка, там трішки на це звернемо увагу, тому що різні бувають моменти, і з оченятками часто бувають якісь теж там свої моменти. Тобто як водичка ж може попасти не тільки до носу, коротику та вушок, а ще й в оченятки? Так, в очі також водичка потрапляє, і дуже цікаво, коли займаємося з дитинкою, дитинка пернає, спочатку вона зачиняє оченята, а потім починається період, коли вони відкривають очі, і батьки: «О, відкрив очі, треба, щоб закрили». Я кажу: «Не треба, бо діти вчаться дивитися під водичкою». Це перш за все. По-друге, дітей до рочку є захисна плівочка на оченятках. Після рочку, коли діти вже свідомо йдуть вчитися плаванню, і батьки їх водять до басейну, да, деякі програми і методики радять, щоб були діти в окуляри одягали. Але тут теж так, знаєте, можна подивитися з різних боків. Це гарно навчена, але коли ми на відкритому водоймі будемо знаходитися, наприклад, немає окулярів, і вода, хвилька не прибіжить і скаже: «Ой, я почекаю, постаю над тобою або біля, ти одягни окулярчики, а після цього я тебе плесну». Або поруч буде пропливати інша, наприклад, людинка пливе, і вона плеснула водичкою: «Ой, почекай, я зараз на тебе поплескаю, а ти одягни, будь ласка, окулярчики». Ні, не плескай на мене, да? Поки я не готовий. Тобто наші очі мають бути пристосовані до різних видів потрапляння води. Будь-то дощ, будь-то хвилька морська, солена водичка. Але коли ви свідомо їдете на море і знаєте, що там буде дуже солена водичка, я раджу, якщо, щоб не пекло оченята, то візьміть з собою пляшечку звичайної пресної води навіть у воду в море. Потрапила водичка, дитина заплакала, промийте, не треба бігти з води. Швидко-швидко побігли на берег, по береговій лінії ще бігли до душу і там промили. Ні, майте все при собі. Або на березі. О, це чудово таке. Коректировка така чудова, дякую тобі, це дуже важливо. А якщо дитинка, ну, взагалі не може, то як привчати її до окулярів? Є такі, які не люблять, коли водичка попадає до оченят, але і одягати окуляри вони не хочуть. Може, якось поступово? Окуляри потрібно кожній дитині підбирати, щоб вони гарно сиділи, не пережимали переносицю, на очах приліпали. А це окремо для кожної дитини підкаже інструктор і підбираємо. Не покупаємо в інтернеті заздалегідь: «Ой, другові підійшла така марка, купили, а обличчя різне, переноситься різне і вже не підходить». Ні, тобто раджу постійно переміряти окуляри, якщо ми беремо для дітей більш старшого віку. Якщо це малеча, то вони переважно без окулярів до року, до півтора перебувають.
хотіла би сказати, то те, що навіть коли придбали, перевіряємо, бо вони пітніють, вони мають таку нараз або підпліснява, то треба змінювати. Це такий ж засіб, як і гігієни, наприклад, у нас є зубна щітка, це свідомо тільки для однієї дитинки, це своя річ, і за нею окремий також потрібен догляд. Так, дякую. І все ж це просушувати треба потім, і щоб сухі вони були. Потроху. Якщо дитина плаче, не потрібно заставляти. Капайте водичкою, поливайте. І переважно діти, що люблять, їх основна функція – це гратися. Через третю особу полили ляльку, полили себе, полили інструктора, полили ручку, полили плечика, полили вушка, ой, потрапило на оченята. Грались, ти від мене не ховайся, ой, а чого ж ти сховався? Переведіть це на гру, щоб дитина була зацікавлена. Я не можу, допоможи, нехай дитинка, ой, який же ти молодець. І дитину похваліть. Кожне її досягнення – це її досягнення перед собою вчорашнім. Ти молодець, ти сьогодні ніс сховав, то ти завтра можеш очі, але давай домовись, ти не ховай. О, ти сховав, який ти молодець, ти мене здивував. Так? Круто. І буде дитині приємно. Так, це дуже важливі поради, тобто саме найголовніше не ставити собі мету і через кров з носу йдемо до цієї мети, а все робити лагідно. Тобто не треба, щоб це була домінанта, що нам треба погрузитися. Тобто ми в грі, щоб дитинка навіть цього не помітила, але потім ми дуже радіємо її результату. Це дуже важливі корисні. Дитина нам нічим не зобов'язана, тобто не треба її напружувати через, ти повинен? Ні, ти не повинен. Давай це робити в кайф, так, щоб це було приємно всім і задоволення. Ми отримували від цього тільки позитив. Так, і ще повинен свій, коли ми являємося приміром для своєї дитини, це найголовніше. Тобто нам проводити час з дитинкою в цей момент повинно бути весело, класно, кайфово, правильно? І тоді все буде гарно і на позитиві. І самим не соромитись вмиватися водичкою, а не так, що водичка потрапила на очі, ой, давай витирати. Ні, так. Потрапила. Чудово! Ой, глянь, як це добре. Давай поплескаємо разом, то разом. Все робимо разом. А то буває інколи, давай загортовувати дитину, а сам ні, тільки в тепленькій ванні. То так не буває. Все робимо разом з дитиною. Дуже добре. Дякую тобі за ефір. У нас вже потихеньку спливає дякую час. Дякую за запрошення. Пишіть, задавайте, ставте питання на сторінці клубу «Мечта наш», Family Club «Мрія» або особисті. Дякую. Так, приходьте на консультацію, ми дуже раді, ми допоможемо, наша команда дуже досвідчена, звертайтеся до кожного спікера нашого марафону, наша мета, щоб дітки були здорові, щоб батьки були досвідчені, і підходимо з усвідомленим мисленням, розумінням до виховання дітей. А виховання, запам'ятовуємо, що ми виховуємо лише в грі, на позитиві, з гарним настроєм і усвідомлено, це дуже важливо. Дякую. Я вас люблю всіх. Ми тебе любимо. Дякую. Гарного дня. Добре. Пока-пока. До побачення. До побачення.